там винайшов новий матеріал, якщо він пішов навчатися в текстильний там, чи у, там, інститут легкової промисловості, винайшов нове взуття, ось за що людину цінити треба. І в майбутній державі робочі місця будуть створюватися під людину, під творця, а не людина буде ходити і шукати собі місце, де їй заробляти на життя. Можна додати? Додати до відповіді можна? Справа в тому, що відповідаючи на ваш комплекс питань, фактично, навіть не питання, не комплексне питання, а комплекс питань. Я б сказав би так, що найкращий варіант, коли оцінюються і здібності, і рівні обдарованості, там, це вже, скажімо так, не наукові, термінологічні там, дискусії може бути, але в цілому. Якщо ми визначаємо, наприклад, сьогодні визначити для 9-класника ті здібності, які в нього насамперед виявляються, це не означає, що ця дитина буде працювати, може розвиватися найкращим чином саме в цих напрямках. Тому що є попереду ще час для розвитку. Більше того, є таке психологічне поняття, як сензитивний період розвитку тих чи інших якостей. Наприклад, загальновідомо, що мозок людини спроможний, отримує спроможність працювати з абстрактною інформацією тільки у 12-13 років. У 10 немає сенсу визначати інтелектуальні здібності, якщо це не випереджаючий розвиток. Ну, ми знаємо добре такий артефакт, абсолютно всім відомий, як академік Келдиш. Він у 12 років закінчив школу, 15 закінчив університет фізмат, але це ж один на 10 мільярдів людей народжується. В цілому це не спостерігається. Тому інформацію потрібна. Інформація стосовно здібностей дитини потрібна дитині, батькам і вчителям для того, щоб виявити, чи є проблеми насамперед в розвитку тих чи інших здібностей. Те, що розвивається дуже сильно, це добре, це можна підсилювати, але це не означає, що треба за рахунок інших здібностей, які поки що не розвинуті. Їх потрібно розвивати в комплексі. Тобто це як би в великому спорті. Можна розвивати найкращі результати, а можна в цілому розвивати загальний рівень, піднімати. Потрібно робити і це, і інше. Але найголовне те, що нам, з чим ми зіштовхнулися, завдяки дослідженням в режимі моніторингу з року в рік, протягом 3 років досліджувати тих же самих дітей, виявилося, що моніторинг потрібно робити, розумієте, щороку. Тому що здібності змінюються. Здібності – це не тільки здатність рахувати добре. Це окрема дуже маленька психічна функція. Більше того, навіть ще до того, як я почав працювати в Інституті обдарованої дитини і, скажімо так, мав справу з цими дослідженнями, в мене були особисті дослідження, коли дитина протягом 11 класу змінювала абсолютно напрямок свого навчання. Наприклад, одна дівчина, це дочка моїх друзів, взагалі вже була лауреатом багатьох конкурсів пісенних, музичних в Україні. Місце в консерваторії було майже забезпечене. А пішла після тестування в 11 класі. Вирішили і вона, і батьки. Все ж таки пішла туди, коли я рекомендував. Психологія, соціальна робота. Зараз вона закінчує аспірантуру. Скажіть, будь ласка, а ось ранні межа тестування, яка може бути? Для інтелектуальних професій це 13 років. Ми відхилили навіть 7 клас, більше зараз починаємо тільки з 8 класу, занадто рано. Ми, до речі, в наших дослідженнях чітко підтвердили, ми російські дослідження, в світі не проводили такі моніторинги. Розвиток інтелекту йде не монотонно. Іде підвищення з 7 до 8 класу, потім дещо, деякий розвиток до 9, потім стабілізація, особливо 9-10, і в 11 йде стрімка зміна структури інтелекту. Тобто з'являються можливості для аналізу, для виявлення закономірності, для спілкування, тобто більше соціальний інтелект. А ви можете, в принципі, зробити тестування для дітей 1 року, 3 років? Це моя мрія виявити, і ми почали такі дослідження, для того, щоб вийти на психофізіологічний рівень, коли ми можемо одразу від народження з'ясувати певні можливості. Але
це ми виходимо все ж таки на більш формалізовану оцінку задатків. А здібності – це розвинуті задатки для виконання певної діяльності. А звідси є відповідь, до якої діяльності ми хочемо оцінити можливості і схильність дитини, і здатність працювати. Спасибо большое. Мы как раз подошли к профориентациям, и у меня, как у человека, у нас трое детей учатся в школе с ростком, и у меня вопрос. Нацелена ли эта система на определение профориентации, когда это начинается? Ну, я могу сказать, что я, собственно, работала как раз в школе, которая занималась профориентацией, вот лично я. Я могу сказать, что я делала тоже лонгитюд такой, когда мы обследовали детей первого класса и прослеживали их как раз до конца обучения. И знаете, что сохраняется? Сохраняется распределение. То есть, если ребенок в первом классе показывал потенциал выше среднего, то в 11 классе он выходит в потенциал выше среднего. Вот это вот распределение сохранялось. Профориентация. Ну, действительно, собственно говоря, даже не 12-13 лет, а насколько я так точно помню, это момент полового созревания, у меня мальчик вырос, так сказать, и у него половое созревание случилось в 14-15 лет, когда его способности действительно стали явно видными, такими проявились. Вот, поэтому интеллект проявляется ровно, так сказать, оформляется ровно в момент полового созревания, это связано с вот, профориентация. Мы, ну вот я, например, разделяла детей бинарно, то есть гуманитарные и математические способности. Это такое самое первое распределение. Вот эта структура, мы ее определяли к 4 классу, она сохраняется тоже до 11 класса. То есть если превалируют гуманитарные способности, и в 11 они в точности также превалируют. Если превалируют другие способности, технические, да, математические, логические, они превалируют и в 11 классе. Вот эта вот структура сохраняется. Я хочу сказать, что, знаете, мое такое глубокое убеждение, что все-таки интерес и вот влюбленность в предмет, скорее, все-таки связаны с личностью учителя. Да, как бы вот тезис, что роль личности в истории никто не отменял, он как-то так постоянно возникает. Я хочу сказать, что тогда, когда это харизматичный учитель, влюбленный в свою профессию, заинтересованный, идущий, так сказать, на работу не от звонка до звонка, а готовый заниматься и общаться с детьми в выходные и после уроков, то дети, испытывая большой интерес, выбирают это как направление своей деятельности. И наоборот, даже если эти способности есть, но это равнодушный учитель, который хочет, чтобы дети ушли как можно быстрее, знаете, как говорят, в школе хорошо работать, только дети мешают. Я ще хочу дозволити буквально декілька слів, можливо, з практичних питань. Мені сьогодні, спілкуючись тут, з паном тут дуже цікава... А п'ять ви мене забрали? У вас тут телепатичне. Справа в тім, що прогнозування профорієнтаційна діяльність, саме програма «Росток», вона передбачає те, що постійно йде моніторинг, тобто вивчення цих здібностей. І сьогодні, познайомившись, що у нас відкривається цей центр виявлення цих здібностей, я сподіваюся, що ми все ж таки налагодимо плідну співпрацю, і це нам допоможе практикам виявити на віці 8-9 класу дітей саме ті професійні здібності, природні здібності, які дозволять сформувати правильно, грамотно напрямки профільного навчання, про яке сьогодні говорять, на всіх рівнях, тому що за профільне навчання сьогодні – це майбутнє держави, коли будуть навчатися, виховуватися і випускатися фахові фахівці тих чи інших профілях, але не слід забувати про загальний рівень розвитку, тому що говорити про те, що дитина повинна навчатися лише двох-трьох напрямках, а все решта їй не потрібне, їй потрібно все, але чогось потрібно більше. І в цьому допоможе, напевне, цей центр
именно эти продукты. Спасибо. Еще один вопрос, Владимир Анатольевич, тоже практического свойства, потому что вот интересно, существует ли какая-то статистика по сдаче выпускниками, вашими, которые занимаются по системе РСТОК? То есть напрямую это влияет на сдачу тестирования? Я зрозумів ваше питання. Интересно, проследите. До недавнього часу, скажімо так, такої статистики не велося. Але ми ввели статистику в себе самі. Кожного року складали звіти, результати, проводили дослідження, будували графіки, порівнювали. Ось цілі, скажімо так, матеріали, де чітко по графіках можна бачити результати учнів, які навчаються за програмою РСТОК, які не за програмою РСТОК. Видно по результативності, що вони значно переважають. Коли вдали, було на зовнішнє незалежне оцінювання, почали створювати рейтинги шкіл, різноманітних шкіл, чому не враховувалися ні ступінь складності навчання, ні профільність навчання, ні кількість випускників. І буквально, якщо говорити позавчора, в газеті були опубліковані рейтинги шкіл міста Києва по районах. Мені цікаво подивитися, тому що я ще не знаю, що це буде. Опубліковано, сам замовив у Київському регіональному центрі такі результати, нам надіслали результати здачі зовнішнього зовнішньої оцінювання нашими випускниками. І потім я взяв цю газету подивився. Мені стало, чесно кажу, на душі тепло. Тому що я побачив, в газеті там інформація була про предмети іноземна мова, математика, історія України. У мене інформація більш широка по всім предметам, тому що наші випускники здавали весь спектр предметів. То, скажімо, з математики, наприклад, 47, майже 48% випускників склали ЗНО на рівні від 177 і вище балів. Нижчий бал там нуль, тобто немає, не було. Не було в цій базі опубліковано, але з біології 100% учнів, які обрали цей предмет, здали на рівні 180-200 балів. Тобто саме ці природничі дисципліни дозволяють їм. Але приємно відмітити, що програма РСТОК, вона є комплексна, розвивати тему в комплексі. І, скажімо, іноземна мова 100% в рівні 170-200 балів. Тобто не було зовсім дітей, які склали нижче. Історія України, тут це специфічний предмет, там, звичайно, були невеличка кількість. Буквально це один учень, який показав результат нижче 124 балів. А все решта, це, причому, 60% це достатньо високий рівень, і лише невеличка кількість це середній рівень. Тобто результати, статистичні результати, офіційні статистичні результати говорять про те, що діти, які навчаються за програмою РСТОК, порівняно з тими дітьми, які навчаються за загальноосвітніми програмами, показують вищі результати. Ну, дозвольте ще пів секунди, коли пані Емілія говорила про важливість вчителя, що вчителя багато залежить від людини, яка ходить на роботу за своїм покликанням, то я одразу згадав нашу розмову до початку з Володимиром Анатольовичем. І ви тоді домовилися, що можна провести це тестування у нього в школі. І мені особисто дуже хотілося, аби першою школою, де ми проведемо колективне тестування, оскільки програма університету 4 дає результат на 15% кращий, ефективніший, при тестуванні цілого класу, бо там йдуть перехресні запитання і так далі, і так далі. Мені дуже хотілося, щоб це от, і завдяки в тому числі прес-клубу, і що відбулося наше знайомство, домовитися з паном Володимиром на цілеску. Обов'язково ми це зробимо. Вже є практичний результат. Вам дуже приємно, що Володимир замінила ця співпраця. У мене ще одне запитання щодо такого практичного запитання щодо РСТОК.
знову ж таки наголошую, що Росток лише зараз іде, відбувається ця програма за двома напрямками: природничі і математичні. Вже ще ще? Ну, я хочу представити, до нас доєдналась 2000 восьмому році, да. Так. Українська мова, це вчитель з Київської області Марія Іванівна Кальчук, вчителька початкових класів. Вона розробила свою концепцію, до речі, викладання української мови. І знаєте, я якось так, ну, завжди любила математику, а на уроках мови мені було так зручновато, нудновато. І коли я потрапила, і не любила навіть ходити на ці уроки, і коли я потрапила до неї на урок, то мені стало цікаво. Вона поклала в основу використання лінгвістичної казки. Це така її знахідка. Вони також зроблені в діяльності технології, ці підручники я взяла з собою. У неї є співавтори-науковці. Зараз це програма з 1 по 4 клас, вона вчитель початкових класів. Вона отримала всі гріфи, всі підручники зараз є. І дійсно уроки дуже цікаві, дуже розвиваючі. І вчителі, які беруть саме її програму і підручники, також фіксують, що результати кращі. А їх вже три, я правильно розумію? Це три. Ні, всі. Ну так, розкажіть свою інформацію, які є. Це все теж Росток, я просто хочу уточнити. Да, це Росток. Да, але Росток має, можна використовувати окремі частини, можна взяти тільки математику, можна взяти навколишній світ, можна взяти українську мову і математику. Я ще раз наголошую, що всі підручники і всі програми мають відповідні гріфи. І тому зараз кожна школа може просто обирати викладання за цими програмами державних предметів. І якщо можна в кінці все-таки запитання доставити, скажіть, будь ласка, якщо така програма ефективна, ага, якщо вона показує свою ефективність, вона вже, зрештою, вже є результати, чи є вірогідність того, що ця експериментальна програма, я не знаю, чи експериментальна, чи вона буде ширше поширення? Тому що результати є. Чому її не впровадити далі, наприклад, більш глибше в школи? Ну, по-перше, я, до речі, хотіла ще спитати, це ви ж робили рейтинг шкіл, так? Ваша спілка, ні? Ну, я хочу сказати, що ми нарахували 20% шкіл, які працюють, в якоїсь мірі запроваджують Росток, 100 кращих шкіл України. Чому? Ну, насправді ця програма, ви знаєте, вона ще відрізняється високою життєстойкістю. Чому? Тому що вона з самого початку не отримувала жодної копійки на друк цих підручників державних, да, і на підготовку вчителів. Все це відбувається на самоокупаємості. І, Так, так і є. І саме тому ну, ми не можемо розраховувати на те, що держава почне друкувати ці підручники для кожної дитини. Тому що я ще раз нагадую, що підручник дитина отримує у свою власність, і цей підручник завжди залишається з дитиною. А для держави, ну, можливо, це дуже дорого. Я не знаю. І тому ми так намагаємось пропонувати свій продукт тим, хто це. Але держава, все ж таки, мені здається, вже йде до того, щоб ця програма набула більш широкого втілення. Придумують тільки ці підручники, але крім підручників, кожна школа, яка працює, має ще затвердити навчальний план. На сьогоднішній день типовий навчальний план за програмою «Росток» є офіційно визнаний Міністерством освіти, і будь-яка школа без додаткових якихось зусиль може його використовувати в своїй роботі. А це вже недоліки нашої демократії, тому що якщо людина у 5 класі знає те, що в загальній школі знають у 6 лише, то якщо це офіційна програма, це треба видати на клас і перевести всіх на цю систему, і все.
Ну, я теж можу, ви знаєте, ми дуже раділи, і як Тамара Олексіївна сказала, ну ми не будемо навіть наголошувати, що це наші ідеї, але сьогодні в державній програмі і саме в державному стандарті освіти дуже багато запозичено, запозичено саме зростка. Тобто Росток відпрацював і підходи у викладанні математики, і підходи у викладанні навколишнього світу природознавство і суспільствознавство, і вони зараз впроваджуються в державному стандарті. Але так, я хочу сказати, що ви знаєте, ну нам, мабуть, так пощастило, ми такий колектив, який працює багато років, і всі працюємо творчо. Ви знаєте, ми намагаємось все ж таки випереджувати і нашу офіційну традиційну освіту, тобто розробляти нові технології, нові підходи, створювати нові предмети, нові теми для того, щоб бути на крок поперед. Так, так. І намагаємося бути, ну намагаємось. У нас Валерій. Тобто, наскільки я зрозумів, то Росток це просто такий поки що центр з координації розробки методології підручників. Методології, технології навчання, змісту навчання, тому що і інші підходи до формування змісту навчання, і до організації навчання. Чому? Тому що, наприклад, якщо дитина у 5 класі знає те, що дитина загальної школи у 6 класі, то знов таки я повернусь до свого професійного досвіду, то в моїй школі ми у 3 ступені запроваджували профільне навчання, ще знаєте з яких років? З 93 року відпрацьовували. І всі експерименти, навіть наші учні навчались на першому курсі вищого, поряд з тим, що навчалися у 10-11 класі, закінчували і йшли на другий. Просто знає, дуже говоримо про систему Росток, а тут сидить молода красуня, яка прийшла. Вона хоче нам щось. Дуже хотілося б почути результат. Поділись досвіду. Але яка школа, яку школу закінчила? Я закінчила ще одна школа. Я вчилася в 5 класі в 90-й школі за програмою Росток. Ну, в цьому році я перейшла в гімназію і я виявила, що те, що ми зараз приходимо в гімназії, я пройшла з Ростком в 5 класі. Ну, чого сюди треба було переходити по гімназії? Мені ближче, так. Мені так сталося, що мені справді дуже близько до гімназії. Але те, що я вивчила в 11 школі в 5 класі за Ростком, мені зараз дуже допомагають ці знання на навчальному році. І я би хотіла і надалі так вчитися, але склалися такі обставини, що мені довелося змінити школу. Дякую. Але чи вони відрізняються ці системи? Як ти вчилася за Ростком і як зараз? Ну, чому є відмінність завдач, вирішення завдань? Насправді за Ростком завдання з математики, наприклад, набагато важчі були, чим в гімназії, наприклад. Вони важчі, там завдання вони легші, особливо з самого початку. Але програма і пояснення матеріалу одне й те саме, майже. Є деякі відмінності, але з Ростком там описується, зовсім описується, як правильно повинно вирішувати, тут вирішувати якісь приклади. А в підручнику там менш детально розповідається про це. А свої підручники подобались, бо свої підручники подобались, бо на кожну тему виділялось дуже багато місці, інформації, завдань. Дякую. Я хочу продовжити. Дуже цікаву річ казала наша шахівниця. Я теж психолог, і сьогодні є така тенденція в нашій образовательній системі, що якщо сравнити, скажімо, Росток в своїй системі і просто вот, обыкновенные наші класи по обычной программе. Значит, дети, когда идут в первый класс начальной школы, у них очень сильно развита заинтересованность, они хотят учиться. Это очень сильно проявляется и, в принципе, сохраняется все 4 года начальной школы. Но как только ребенок переходит в старшую школу, начинает учиться дальше, то разделяются как бы детки на 2 клана. Те, которые учились по системе Росток, эта заинтересованность остается. Я бы даже сказала, она возрождается на каком-то новом уровне, и дети совершенно по-другому воспринимают получение знаний.
что совершенно отлично в других классах. Они не только теряют эту заинтересованность, они даже и не хотят. Хотя количество предметов очень много, они совершенно разные, отличные в старших классах. Но дети перестают хотеть учиться. Получается, их, ну, если родители не заинтересованы, если нет с ними какой-то дополнительной работы, они у них как вот, знаете, отторжение. В ростке этого не происходит, несмотря на то, что там, скажем, нагрузка довольно-таки сильная. Вот я бы хотела вас спросить, вот у вас у всех, в принципе, ну, почему так происходит? Чем, ну, почему вот такая сложная, скажем, подход, такая нагрузка, но дети в ростке заинтересованы. И что можно делать с нашей общеобразовательной системой, как можно детей все-таки заинтересовывать учиться дальше? В школах это очень сильно сегодня проявлено, не хотят учиться. Ну, на мій погляд, можна я? Да, я хочу сказати, що на мій погляд, по-перше, ми з вами психологи, вікові особливості початкової школи, формування навчальної діяльності. І коли ми кажемо діяльність на технології навчання, то саме навчальна діяльність і формується. І ці навички діти реалізують протягом всього життя. Це, так сказати, особистісне новоутворення, яке, якщо вже сформувалось, то воно вже є. По-друге, ви знаєте, я теж такі психологічні дослідження колись прочитала, що коли ми дійсно щось долаємо і щось знаємо нове, то ми отримуємо той самий адреналін і ендорфіни і почуваємось щасливими. І тому, коли діти набувають такий досвід постійного пізнання, вони його відтворюють, тобто шукають вже цей адреналін і ендорфіни саме у пізнанні. І тому вони втрачають. Ну, ростцов да. Это провоцирует, и он сразу стимулирует да. И закладывает вот эту платформу именно так воспринимать и желать как бы эти знания приобретать, да. Чем в обычной школе, там проводит стандартная система, да. И нет индивидуальности. Не в цьому справа. Я розповідала на початку про діяльність технологій. І це технологія, яку ми запроваджуємо, якої навчаємо вчителів. Це обов'язково, щоб вчителі проходили навчання, да, ці курси, ну, ми відслідковуємо, що це, ну, має бути. І хочу сказати, що саме ця технологія дає такі результати. І коли співпраця вчителя і дітей відбувається, то є такі результати. І я так, для мене, ну, я бачу такий вихід, що необхідно навчати всіх вчителів цієї технології. Да, і ми насправді насправді ми завжди так і кажемо, коли нам кажуть, ну ось наші батьки не можуть купити навіть такі підручники, не можуть забезпечувати. То я завжди кажу, давайте навчимо їх працювати за діяльністю технологією. Тоді кожен вчитель, навіть без підручників, зможе зробити навчання цікаво. У нас останній питання. Це навіть не стільки можливе питання, скільки такий трошечки коментар, так би мовити, поділитись практичним досвідом мами. У мене син зараз пішов до 5 класу, це 17-та школа з спеціалізованою на математиці на Подолі. От, значить, всі 4 роки початкової школи дитина навчалася за програмою «Росток». Ну, я, оскільки була в батьківському комітеті, так більш активно, то можу сказати, що навіть ті діти, які в класі не тягнули математику і яких просили перевести чи забрати, вони, переходячи в інші школи, практично ставали там, ну, майже, у нас вони були, так би мовити, трієчниками, там вони були хорошистами, якщо не ставали відмінниками. Тобто, загальна структура, це математика і навколишній світ, воно стимулювало і підтягувало все інше. Тобто, воно давало якусь основу, базу, на основі чого все інше так само відбувалося. От, вчителька, яка почала нас навчати, вона з досвідом, вона старша вже була, їй було поза 50. Ну, дуже легко освоїла цю програму, і, в принципі, програма складається не лише з підручників, але ще й з методичної літератури для вчителів. Ще є спеціальні зошити для контрольних самостійних робіт і так далі, тобто там йде цілий комплекс. Тобто, в принципі, навіть якщо говорити, що ми на ці книжки здавали гроші,
ці книжки централізована школа закуповувала, то в принципі, ну, ми не купували інші зошити. Ми не купували інші підручники, і це був зошит-підручник, яким дитина користувалася, що завгодно робила, і, вибачте, в школі ніхто на дитину не сварився, коли дитина там десь щось подерла чи щось зробила і так далі. Тобто комплекс на рік складався з 4 підручників. Тобто, в принципі, це зручно. Дитина, вибачте, не тягає у портфелі, от зараз ми пішли до 5 класу, портфельний підйомник, портфель 8-9 кілограмів. А так бере одну книжечку, одну гусеньку книжечку, другу і третю, і пішла в школу. Тобто це такий практичний момент. От, тобто це теж якби в цьому є свої плюси, і ну це не є настільки дорого, настільки страшно, настільки складно, як можливо це уявляється в масштабах держави. Можливо, звичайно, нашому міністерству хочеться надрукувати побільше книжок по певній ціні, ніж витратити гроші на Росток. Дякую, Оксана. Отже, дякую за дуже цікаву змістовну розмову. Якщо наші гості хочуть, то може по кілька слів як резюме, якщо хочете. Я дуже щасливий з того, що сьогоднішній день подарував мені знайомство з такими цікавими співрозмовниками, і що ми з Володимиром Володимировичем домовилися про тестування у школі. І я думаю, що це якраз є практичним результатом, який реалізується завдяки нашій вільній пресі. А я хочу сказати, подякувати вам. Я, по-перше, хочу передати вашим вчителям, які працюють зараз таком, побажання успіху і привітання. Ви знаєте, мене вітають і кажуть, ми, педагоги, відраховуємо свій час навчальними роками. Тому знову вас року. І привітати їх. І я обов'язково передам своїм колегам, нашому творчому колективу, тому що мені дуже приємно, що сьогодні така цікавість вже до проєкту і з боку громадськості, тому що справді ми 15 років, знаєте, коли зустрічаємось, ми день і ніч, якщо там десь на виїзді, про роботу, а як це краще зробити, а як це ще краще зробити, тому мені приємно, що це таке визнання вже в Україні набуває. Дуже вам дякую. Я теж хочу подякувати всім, хто сьогодні тут, і мені сьогодні склалося таке враження, що я майже впевнений в тому, що сьогодні наша держава, завдяки широкій громадськості, все ж таки побачить, що є творчі вчителі, що є люди, які не байдуже майбутнє нашої держави, які хочуть, щоб наші діти росли, розвивалися, виховувалися всебічно, а не в якомусь одному лише напрямку. І найближчим часом ця програма «Росток», цей педагогічний проєкт, який дійсно є проєктною діяльністю, охопить ще більшу кількість навчальних закладів, ще більшу кількість дітей і вийде з рівня регіональних на рівень державного, це республіканського характеру, в більш широкому розумінні цього слова. Дякую вам. Ну і останнє. Я хотів теж висловити подяку організаторам цієї зустрічі, тому що дійсно мені вже що це буде корисним, і я сподіваюся на те, що широкий загал і професіоналів, не тільки професіоналів, дізнається про можливості Ростоку, позитивні моменти. Ну, навіть можу сказати таке неформальне особистість. Сьогодні в мене якраз під вечір син забирав доньку, тобто мою онуку, додому. А я тут, я не шкодую, тому що я бачу дійсно позитивний момент. Більше якраз це і майбутнє тих дітей, про яких ми сьогодні говорили. Дякую ще раз. Дякую. І запрошуємо бажаючих сфотографуватися. Традиційно у нас фото на пару з нашими гостями. Будь ласка, підходьте. Thank you.
ви учасник.